Клавдія доводиться не завідуючими, а доводиться обласною радою. Розкажи, бо я не знаю, правильно? Дивіться, чому б керівник нашої установи об'єднаний? Без кваліфікаційних категорій, без кваліфікації керує закладом охорони здоров'я. Те, що в нас, багато недорозумінь і проблем, то ми з вами і так знаємо. То треба, то ви ще як депутат, то треба з людьми зустрічатися. Зустрічайтеся з людьми, нехай люди розуміють. Наше рішення базувалося на тих листах, на виступах депутатів. Так? На ствердженні, що він не виконує розпорядження власника. Це одно, ви як людина, я не кажу, ви як член, голова комісії, але як людина повинні були зацікавитися. Кликніть його, нехай він розкаже, чому він не виконує. А він на всі листи їм давав відповідь, а вони написали, що він відповіді не дає. Ну що він може сказати, що він не виконує? Яке може бути пояснення? Дивіться. Він має виконати. У нього немає листів. А чого? Він має виконати. У нього немає таких листів. Тут пояснення не може бути, що він не виконує. Скажіть, ми маємо на сьогодні, а ви скажіть, чого добре, що касається його завідуючих і головних лікарів. Вони ж теж обласна рада дала, щоб вони були змінити по контракту прийняті, але Конституційний суд дав. Ну то що, вони мали виконувати рішення обласної ради? Давайте так, Ну треба комісію. Та щоб бути якоюсь людиною такою, як ми. Я комісію проінформую про ваше звертання. До цього часу. Звертання колективу не було, ніде воно не звучало. Писали лист. Я проінформую комісію, я попрошу комісію створити, притримати, призупинити наше рішення, так? І створити комісію вже від нашої комісії, так? І направити її 126-та, так? До вас, і щоб вони вас вислухали, і ще раз розібрались, і повторно поставити на рішення комісії.